Після реформи децентралізації одним із найболючіших питань для жителів села Малі Лисівці, що на Київщині, залишається питання землі. Справа в тому, що останніми роками Держгеокадастр та народні обранці Київщини передавали чимало територій місцевих громад у приватні руки. Відтак, на сьогодні селяни залишилися без свого найважливішого ресурсу – громадських пасовищ для худоби. Чи є у малолисівчан шанс без суду повернути землю у своє користування? Подробиці далі. Громадянські права, зверніться до суду, що вони порушили, і тоді ви їх звинуватьте. Жителі села Малі Лисівці, що на Київщині, за участю старости та голови Скверської ОТГ провели загальні збори, де обговорили свої нагальні питання. Головне з них – відсутність громадських пасовиськ. Сьогодні ми зустрічалися з приводу дуже важливої проблеми, такої, як у нас зникло пасовище, а воно нам вкрай необхідне. Воно було, було його достатньо, було багато в нас корів. От, можливо, в зв'язку з тим, що його стало зменшуватися, люди перестали тримати ВРХ, але все ж таки є такі люди, які виживають за рахунок утримання корівок. Ще у 2016 році жителі села на загальних зборах ініціювали створення громадського пасовища. Затвердили положення, а в районі відповідно зарезервували 28,5 гектарів державної власності, що входили до адміністративної межі сільради та споконвіку використовували для виписання худоби. Два роки величезних зусиль пішло на те, щоб добитися передачі цієї землі у комунальну власність. Та безрезультатно. Виходом міг стати генеральний план населеного пункту із громадськими пасовищами. Да, був Свінтійський головий, да, було збори в 16-му році. І він сказав, що вроді то пасовиська буде обов'язково. Да, він звертався до президента і так далі. І то все буде далі рішатися за ті пасовиська, за це все. І дай Бог би молитися, має воно в себе благополучно. А півроку тому з'ясувалось, що всі землі, зарезервовані під громадське пасовище, давно розподілені між особами, які не мають до села жодного відношення. Майже по 2 гектара в одні руки. І відбулося це без жодних громадських слухань та погоджень із громадою. Відтепер, відповідно до затвердженого генплану, до меж села увійшли пасовища, що мають номінальних власників. А ті планують використати ці землі в особистих комерційних цілях, що назавжди позбавить селян основного засобу виробництва, а громаду – територіального базису розвитку. Ми знаємо, що його роздали з відома Держкомзему. Людям, можливо, там є серед них учасники АТО і є, можливо, інші громадяни. Так, можливо, не мали права за законом, але треба було розумніше підійти до того, до розподілу земель. Раніше селяни хотіли відновлювати справедливість через суд, та зараз знайшли інший спосіб, а саме переглянути договори земельної оренди і ті, які виконують із порушенням, достроково розірвати, що має вивільнити такі необхідні угіддя. Ви можете, є підстави для припинення, чи достроково, чи домовитись землі, ви можете домовитись землекористувачем про припинення. Є таке поняття припинення чи вилучення земельних ділянок у зв'язку з суспільними потребами. На сьогоднішній день суспільство потребує пасовиська. Голова ОТГ пояснює, що розірвати договір не так легко. Ви самі кажете, що у нас Держкомзем – це держава в державі. Вчора про це казала. Хто цю державу в державі визнавав чи повноваження давав? На сьогоднішній день займаються цим питанням незаконною роздачею земель правоохоронні органи. Але коли укладені договори на 49 років, на 20, є такі, що тимчасові, бо людина виготовляє документацію. Це не так просто сьогодні односторонньо розірвати цей договір. За інформацією голови ОТГ, наразі триває інвентаризація всіх без винятку земель громади, бо люди нарешті зрозуміли та відчули, що вони господарі своєї території. А всі депутати та голови найняті ними менеджери, які повинні працювати на користь громад. Тож у цьому випадку вони просто зобов'язані повернути землю селянам. Отже, громада розраховує, що голова ОТГ не відступиться від своїх обіцянок та гідно складе цей іспит перед своїми земляками. Новини «Правда» тут.